Німецький культурний центр у Паланку створено ще в 1993 році за рішенням міської сесії. Однак, не дивлячись на те, що заклад перебуває на балансі міста, фінансують його здебільшого іноземні партнери. Наш центр розвивався разом, входить у культуру, місцеву культуру, відділ культури міста. І до теперішнього часу ніяких проблем не було. У нас, якщо вже прийшли діти, вони бувають у нас і по 10 років займаються, оскільки це є клубний заклад. Тому ми завжди говоримо, клубний заклад має працювати тісно із релігійною громадою, школами, садочками. На то він і є клубний заклад. Ми абсолютно виконуємо свою функцію у мікрорайоні Підгород Палану. До нас навіть і приходять діти з міста. Але 80% наших дітей, може тепер цьому році вже навіть і більше, є мешканцями Підгорода і Палану. На сьогоднішній день тут займаються 90 дітей, а саме 4 хореографічні колективи, дівочий хор, вокальні ансамблі, жіночий церковний хор, заняття з релігії та курси вивчення німецької мови. Окрім того, регулярно проводяться концерти та заходи. На мою думку, реорганізація є недоцільною, є невиправданою, неправильною. Тому що це не є, як може, музичні школи десь один біля одного, або інші заклади, які розміщуються, розташовані близько. Ми знаходимося далеко від центру. І батьки, які прийшли на збори, ми збирали батьків, мають почути нашу проблему. Вони й казали, що дітей не поведуть до міста. Заклад територіально зручно розташований для всіх жителів мікрорайону. Діти тут займаються руками. Я особисто тут виросла, розвивалася. Завдяки цьому колективу я обрала свою майбутню професію. І вже четвертий рік я керую цим колективом. І хочу сказати, що всі діти з самого початку, більша половина – це етнічні німці. Але, звичайно, нам немає різниці, яка такої дитина національності. Ми є жива культура. Ми не розуміємо, чому зараз діти мають вийти кудись, ходити по вулицям, ходити, коли в нас є жива культура. І ми є творцями, і багато сил особисто я покладаю для того, щоб діти нас не забували свою мову, свою культуру, так, як зробили це і мої батьки, тому що я також етнічна німка. Батьки просто обурені новиною про перенесення закладу до центральної частини міста. Кажуть, міняти нічого не хочуть. Ця локація і якість навчання їх цілком влаштовує. Тут же наші діти привикли, нам тут близько йти. Ну і кожен якийсь має корінь істонімецький. Ну я й не німецькі діти, ну вони з задоволенням сюди ходять. І то, що роблять, то я уму не постижимо, не постижимо. Нас вже ні за що не вважають. Ми ходили були в день прекрасний час в центрі, да? І то невозможно ніде не запаркуватися, неудобно це раз. Нам подобається, тут хорошо займається із дитиною і мене повинні все устраювати. Тобто ви проти закриття? Так, звісно. Тому що в городі то є в городі, а тут поблизу нам всім розуміють. Да, ну, немає тої текучки. І нам так парує тої води, да. А не в нам город. Так подобається. Тобто водити дітей в центр – це… Звісно, ні. Як вам новина, що центр реорганізовують і вам доведеться водити дитини в місто? Абсолютно неадекватно. І я би хотів, щоб це так і було. Тобто ви проти закриття? Проти. Абсолютно. Тож чим зумовлені такі дії міської влади та чому німецьку культуру намагаються обмежити, залишається під питанням. Однак шкода, що дітей позбавляють права розвиватися і підтримувати свої етнічні традиції.